Вітаю! В ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. Сьогодні о 12-й годині в Тернопільському міськрайонному суді має відбутися підготовче засідання щодо вбивства 27-річної тернополянки Тетяни Подвашецької. Про це повідомив представник сім'ї вбитої Володимир Рубінський. Нагадаю, 5 листопада Володимир Рубінський подав клопотання про перенесення засідання. Це зробили через те, що бабуся Тетяни Подвашецької була за кордоном. Зважаючи на те, що довіритель на даний час проживає за межами країни, відповідно, не було можливості належним чином її повідомити про час і місце судового засідання. А поряд з цим Кримінально-процесуальний кодекс України, стаття 314, визначає, що явка, в тому числі і потерпілих, яких визнано двоє в рамках цього кримінального провадження, є обов'язковою, тому з метою непорушення їхніх прав, які делеговані саме на цій стадії, судом прийнято рішення за згоюючи думку інших учасників процесу про відкладення на інші часи дати. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві 25-річного тернополянина Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. За його словами, хлопцеві загрожує від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Йому інкримінують пункт 4 статті 2 115. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Тетяну Подвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колоторіжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Його затримали 17 квітня, а наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. У Тернополі відкрили соціальний центр підтримки жінок. У ньому надаватимуть безкоштовну психологічну та юридичну допомогу, проводитимуть тренінги, навчатимуть вести підприємницьку діяльність. Про це розповіла голова цього центру Ольга Шахін. Більше у сюжеті. Це соціальний центр підтримки жінок. На його відкриття прийшли членкині Асоціації жінок України, духівники і керівництво Тернополя. Керівниця цієї організації Ольга Шахін розповідає, центр працюватиме щодня, окрім вихідних, з 10 до 17 години. Голова Тернопільської міської громадської організації для багатодітних сімей «Велика родина» Наталія Задойона розповідає, з якими проблемами звертаються багатодітні матері. Не тільки за насильство вони звертаються по допомогу, щоб допомогти, як вам сказати, по законах, щоб допомогти, по виплатах соціальних. Як краще зробити, що краще зробити, які у нас є права. У центрі підтримки жінки можуть отримати консультації, матеріальну допомогу, розповідає керівниця цього центру Ольга Шахін. Якщо жінка до нас звернеться, і вона отримує повністю від нас і юридичну, і матеріальну допомогу. Ми не залишимо її. У нас така є можливість навіть оплатити судові витрати. Марина Кузніцова надаватиме у центрі підтримки жінок юридичні консультації. Також жінка працює адвокатом, розповідає, за яких обставин звертаються жінки до таких організацій. Дуже часто виникає питання на фоні розлучення, аліментів і домашнього насильства. Ольга Верней надаватиме психологічну допомогу. Каже, щодня є можливість консультувати по 15 жінок. Одна з проблем, з якими звертаються жінки, це елементарно бути вислуханою. Навіть не стільки для них є цінна моя порада, як те, щоб вона просто могла прийти кудись і розказати, виговоритися. До поліції в області через домашнє насильство цього року звернулося 4450 жінок, розповів інспектор управління превентивної діяльності Національної поліції в області Дмитро Адамович. Якщо ж брати по місту Тернополі, де в нас працює мобільна група зреагування на факти домашнього насильства, і протягом півтора місяці вона виїхала на 245 повідомлень, з яких 131 виклик підтвердився як факт домашнього насильства. Потерпілими від домашнього насильства являється 101 жінка і 49 дітей. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 24 кримінальних проваджень за такими статтями, як спричинення тілесного ушкодження, а так само вчинення домашнього насильства. По всіх цих кримінальних проваджень потерпілим є жінки. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Соціальний центр підтримки жінок створили з ініціативи Тернопільського осередку Асоціація жінок України «Дія». Це недержавна та некомерційна організація зі статусом юридичної особи. Створена, щоб допомагати жінкам, дітям, молоді захищати їхні соціальні, економічні, духовні та політичні права. За словами Ольги Шахін, Тернопільський осередок Асоціації заснований у 2018 році. За цей час жінки реалізували близько трьох десятків соціальних акцій та проєктів. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.